Хочете, вам покажу, як працюють пенсійні в Україні. Дивіться. Просто отак от пенсіонери сидять з паличками, люди приходять. Купа черги, купа людей. Бачите, отак от відбувається у нас. Сидять годинами. Годинами люди сидять, щоб щось вирішити своїм питанням. Вимушені сидіти, уявіть. Пенсійного віку, люди з інвалідністю. І от коли це буде працювати у нас нормально, скажіть, будь ласка, сюди от просто краще не приїжджати, по факту. Ти якщо приїжджаєш в пенсійний, все, це фактично на цілий день. Просто система не налаштована. А я взагалі мовчу про дзвінки. Якщо ти хочеш позвонити на гарячу лінію, поспілкуватися, задати питання, щоб просто сюди не їхати формально, не провести якісь документи, а просто питання. Не беруть. Я, для прикладу, дзвонив десь плюс-мінус цілий день, уявіть, цілий день автоматично чекав я ці гудки, ніхто таки не підняв.